Навчання та підтримка громадських організацій. В Івано-Франківську стартує менторська програма «Від теплого міста» – інноваційної платформи для створення можливостей та суспільних трансформацій. Проєкт має підсилити громадські організації, надавши їм необхідні знання з інституційного розвитку. Програма складається з двох етапів – офлайн-школи та онлайн-навчання. Перша частина програми буде офлайн в Івано-Франківську. Це буде триденна навчальна програма для громадських організацій. Далі вони роз'їжджаються по своїх місцях, чи то містах, чи то Калуш, чи то якісь інші міста поряд з Івано-Франківськом, і навчаються надалі в режимі онлайн. Тобто вся менторська підтримка буде онлайн, адже ментори переважна більшість з Києва та зі Львова і буквально незначна кількість з Івано-Франківська. Тому такий формат гібридний онлайн і офлайн. Закінчиться програма спільною зустрічю у Франківську так само, де ми підведемо підсумки проекту, проаналізуємо, що вдалося, а також зможемо зробити певний план та наступні кроки щодо співпраці з цими організаціями. Менторська програма розрахована на широку цільову аудиторію. Це всеукраїнські ГО, які займаються суспільними трансформаціями, а також організації, що працюють з ветеранами та їхніми сім'ями. На сьогоднішній день ми маємо вже більше 10 реєстрацій, плануємо взяти 10 організацій на цю підтримку. За кожною організацією буде закріплений один ментор, який буде їх супроводжувати впродовж 6 місяців. Це буде така фактично онлайн-розмова кожного місяця по 2 години з ментором. І фактично основне завдання – це поставити план і подивитися на його виконання. І впродовж 6 місяців організація повинна би була пройти від самоаналізу до тих проєктів, дійти до нових проєктів, які вони будуть реалізовувати. Участь у програмі безкоштовна. Подати заявку можна до 22 лютого. Навчання розпочнеться у березні і триватиме упродовж літа. Уляна Никулюк, Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.